Я вважаю, що причиною багатьох бід українців, їхніх негараздів, є притаманний нашому народу комплекс меншовартості. Я всерйоз вважаю, що він існує, що він не міфічний, як дехто каже. І нам треба його позбуватися, але, на жаль, влада тільки підігріває його у нас. Наче вона хоче його культивувати, розвивати у нас. От, приміром, таке принизливе визначення, як маленькі українці, які до нас один пасічник приміняв. Да? Тобто він, ну, маленькі українці, це бджоли, це маленькі українці, блін. Він був пасічник, так що йому можна було пробачити, що він вважає, вважав підконтрольний йому народ такими маленькими, як бджоли. От, але тепер він вже більше як, ну, майже 2 роки не є нашим президентом. Так, треба позбуватися від визначення маленькі українці, тому що які нахуй маленькі українці? Ну це принизливо абсолютно. От, але все одно по державному каналу радіо це визначення продовжують використовувати. Тобто, якщо це канал державний, і це визначення продовжують використовувати, за нього тримаються, то значить це така державна політика є, щоб вдовбати українцям в голову, що вони маленькі і що вони практично нічого не значать. А от там на горі великі українці. І, блін, все має бути по-їхньому. А ви там внизу маленькі, сидіть тихо і не рипайтесь. Ну що за хуйня? Якщо у нас є якась хоч національна гідність, або якась людська гідність, або якась національна солідарність, то ми повинні грюкнути кулаком по столу і сказати: бля, ми не маленькі українці, ми просто українці, ми охуєнні українці. Годі нас так називати. Що це за хуйня? Йдіть ви нахуй.